На фронті ситуація складна. Ворог не полишає спроб прорвати нашу оборону. Упродовж доби на полі бою відбулося понад 80 зіткнень. Про це йдеться в ранковому звіті Генштабу. Росіяни атакують на Лиманському, Бахмутському, Новопавлівському та Авдіївському напрямках. Відносне затишчя на Куп'янському, Херсонському та Оріхівському напрямках. Там було без штурмів, але з обстрілами. І кожну вільну хвилину наші захисники намагаються використати з користю. Якщо не в бою, то на полігоні вдосконалюють свої навички. Вишкіл танкістів на Бахмутському напрямку бачив мій колега воєнкор Руслан Сміщук. Його репортаж далі. Донеччина, Бахмутський напрямок. У повітрі постійно чутно розриви та постріли, хоча до передової тут ще далеко. Це місце, де танкісти 22-ї бригади проводять тренінги, відпрацьовують базові вправи, що в реальному бою часто рятують екіпаж. Екіпаж танку складається з 3 чоловіків. Хтось вже з бойовим досвідом, хтось ще ні. Але напрацьовані базові навички – це те, що стане в нагоді в бою. Тож вчать танкістів бойовій практиці. Танк зараз відіграє важливу роль в даній війні. Він працює як і артилерія, так працює і, зрозуміло, для знищення на прямих боях. Мій підрозділ залучається дуже часто. З самого початку, як тільки нашу бригаду закинули сюди, ми активно приймали участь з дружнім підрозділом, який надавав нам допомогу в навчанні, скажімо так, трошки деякі моменти поправляв, вчив, щоб ми розуміли і люди розуміли, як тут зараз відбувається. Знаєте, воно з 14-го року брати 15-й і 22-й починати. Зовсім різні речі. Сьогодні незвичне відпрацювання. Зараз танкісти тренують командирів машин, відшліфовують їхнє вміння кермувати танком. Так, зазвичай у командира машини інше завдання, але у разі надзвичайної ситуації командир зможе підмінити водія, вивести машину або навіть керувати нею під час бою. Ми на даний момент відпрацьовуємо елемент водіння, тобто удосконалення практичних навичок, подолання природних перешкод. От також залучаємо і командира танку, який повинен також вміти управляти машиною. Тобто весь екіпаж повинен бути взаємозаміняємий. Тобто якщо один виходить з ладу, його міняє його побратим. А, тобто у вас їздить не тільки водій, да? Так, ми, скажімо так, робимо такий... Це не ноу-хау, а такий відпрацьований такий елемент, щоб екіпажі були взаємозаміняємі. Це військовий на псевдо Джері, він командир танка. І сьогодні за сумісництвом його ж водій. Питаю, чи нервує, бо сьогодні буде досить важкий маршрут із перепонами на складному рельєфі місцевості. Я вже літня людина, я так не оцінюю так, що дуже, приймаю так, як є, так скажу. Той ключ? Я маю на увазі, що я не, якщо б я був молодший, то мені щось би, і визвало якісь емоції. З віком емоції уходять. Дуже мало подій, які можуть так визвати емоції якісь. А от Віталій Навідник, схоже, навпаки, емоції цінує. Добрі емоції. Каждый может похвастаться, что стрелял с автомата, с пулемета. А вот с танка стрельнут, не каждый. Поэтому адреналина много, когда стреляешь, прицеливаешься. Віталій розповідає, коли його мобілізували, навіть не уявляв, що стане танкістом. Я даже і не представляв. Просто при розподіленні танкісти. Думаю, ладно, интересно. И так и получилось. Вот это вот, конечно. Ну, танки интересно. Едешь, все тебя приветствуют, все радуются танку. Я в основном отмечаю как за коммуникации, потому что когда едет танк, то наводчик всем машет. Вот я такой пресс-секретарь, да. Задача. Механик занят, командир танка занят, а наводчик всем. Третій член екіпажа – механік-водій. Також має бойовий досвід. Його машина вже брала участь при відбитті атаки росіян. Чоловік згадує перший виїзд. Тоді чекали на штурм російської піхоти. Зима була, починалася, сніг вже таке. Виїхали, стояли, зразу дощ пішов ввечері. А потім вночі відстрілялися.
ждали команду на откат. Зранку сніг пішов, вже холодно було, ми ночували в танку. Холодно в танку було, прийшлося укриватися, збрали з собою такі тоненькі одяла, спали. Ну, а це ж ви ж танк не заводили, тому що ж демаскується, так? Так, демаскує позиції. Ну, дочекалися команди зранку, відкат, завелися і поїхали. Але сьогодні він страхує командира машини, який веде танк складним маршрутом. Такі тренування в підрозділі проводять регулярно, коли екіпаж не воює, відшліфовує набуті навички. Ми не знаємо, що вони там на навчанні роблять. Тобто вони там можуть водити, а можуть не водити. Ми їх тут, зрозуміло, що перевіряємо, з чого їх навчили. Тобто може прийти людина, яка взагалі не має розуміння, що таке водити машину, він ніколи... Навіть автомобіля вдома не мав, ніколи не водив. І йому, відповідно, потрібно його перевірити. На таких людей звертається трошки більше уваги. І хоча ця місцевість ніби знаходиться в тилу, але і російські ракети, і безпілотники ланцети сюди добивають. Тож всі вправи та навички відпрацьовують досить швидко. Із маскуванням та весь час в русі, без довгих стоянок на одному місці. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Равун та Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.